рожевій столиці Закарпаття бутони японської вишні тільки починають розкриватися. За кілька днів Ужгород стане рожевим містом. Однак в історичній частині, а саме у мікрорайоні Галагов, який був найпривабливішим для туристів, вочевидь цього року масових фотосесій не буде. Ще в листопаді комунальники позрізали старі сакури, аргументуючи, що дерева старі по віку. Як обіцяли, висадили молоді. Однак молоді саджанці цього року навряд порадують світом. А тим часом обурені ужгородці у соцмережах активно обговорюють тезу, що Ужгород втратив звання сакурової столиці та вважають, що цьогоріч туристів не буде. Та експерти галузі запевняють, на кількість туристів це не вплине, хоча і критикують дії міської ради. Уявіть собі, що в Гетсеманському саду, де Ісус Христос стояв біля оливок, ізраїльський уряд прийняв рішення вирубати ці оливки, да, і посадити нові, бо вони більш красивіші. Чи не це вирубуються не сакури вже, це вже сакура, це вже історія. Туризмознавці, історики були проти того, що вирубувати історію, так, і насаджувати нову. Ну, але, слава Богу, є інші міста, є адекватні закарпатці, які піклуються про то чи інший імідж. Насправді це не вплине на туризму. Та не одною сакурою пишається Закарпаття. Магнолія вже подарувала ужгородцям неперевершений цвіт. Магнолія – дерево з вічно зеленим листям та прекрасними білорожевими квітами. Якщо вірити легендам, то саме ця рослина росла ще в часи динозаврів і стала предком усіх рослин на планеті. У давній легенді йдеться про те, що колись магнолія зовсім не мала квітів, однак їх оживила краплею крові закохана японська дівчина Кейко. І це не єдина легенда про чудове дерево. І всі перекази пов'язані з жіночою красою. Квітка і справді неймовірна. Початком справжньої весни в Ужгороді людно. Туристи та містяни розповідають, емоції переповнюють. Сонечко та цвітіння природи надихає та дарує чудовий настрій. Ніколи не скаржусь на погоду, як вітер, сніг, заметілі і так далі, але весна надихає кольорами і теплом. Я взагалі в восхищенні цього всього. Я казала, треба, мабуть, всіх мерів всієї України привезти сюди і це все показати. Це взагалі, нема слов. Такі радісні весняні, такі вже літні більше. Ну так, радісно на душі.